За всім ідіть до Христа, там справді там невичерпна не кількість всього, те, що вам кожному чуєте в світі, от кожному все, що потрібно, щоб ви жили в благословінні Отця, щоб ваші діти народжувалися здоровими, чуєте, щоб ваші діти, дивлячись на вас, пізнавали Христа через вас вже. Щоб ви їм устами своїми проповідували істину, а вони, пізнавши істину, чуєте, були вільними з дитинства. І вони прагнули і були спраглі вже дітьми кликати Ісуса Христа в Своє серце. Як ми бачимо, як наші діти служать оцим підліткам, так само ви отут сидите, ви теж ходили на ці служіння, і ви бачили, і ви приймали участь в тому. Ви бачили, як діти приймають Ісуса Христа з родин, які взагалі не знають про Ісуса. А часто, будемо казати, з родин, які. Каже, що Бога немає. Але вони бачать, батьки бачать, як діти міняються. Тільки через Ісуса Христа можна змінити людину. Тільки коли Христос в тобі, ти можеш змінитися. Але якщо ти попадаєш на дерево без плоду, то знай, це дерево не черпає з істини. Воно не черпає від Ісуса Христа. Лишень знання, а знання що надимають. І є такі деномінації, які так знають слово досконало. І так їхнє життя показує, що вони не вірять цьому слову. При тому, що вони всюди кричать: ми віримо, ми віруючі. Вони навіть на себе якісь атрибути одягають, щоби стати і показати, що ми віруючі. Що Бог дивиться на це. Його це цікавить. Ні, його цікавить, чи ти. Віруєш в Ісуса, чи ти віруєш Його Слову і чи ти виконуєш Його волю? Це дуже важливо. Йдіть до пізнання Ісуса і до того, що Він звершив. Бо дорогою ціною ми куплені, щоб ми нехтували Його ділом, чуєте? Його ділом. Він покидає небеса ради грішників, ради нас, щоб ми стали святими Божими.